Як ви знаєте, 19-20 годині рашисти вони нанесли двома ракетами. Тип зараз безпосередньо встановлюється. Удар станом на 20:30 у нас є одна загибла жінка і 9 поранених. Один з 9 поранених зараз знаходиться в тяжкому стані. Як можна скаржувати те, що роблять останнім часом рашисти? Характеризувати можу тільки так, що я думаю, що міжнародний суд в Газі їм дасть повну оцінку і покарання буде справедливим. Скажіть, будь ласка, травмованих госпіталізували? Так, зараз всі травмовані, вони знаходяться в лікарні. Наскільки масштабні руйнування? Ну, руйнування достатньо масштабні. Зараз ДСНС проводить безпосередньо обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей. А взагалі є інформація, чи перебували там люди? Була інформація, що люди перебували, більш того, цей об'єкт знаходиться в людному місці, тому, на щастя, якраз люди після того, як почули ракети, вони перейшли в укриття.